Поліція розпочала два кримінальних провадження за фактом пошкодження пам'ятника жертвам Голокосту у селі Богданівка Доманівського району. До поліції 15 вересня надійшло повідомлення про пошкодження невідомими особами пам'ятника жертвам Голокосту у Доманівському районі. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України. Це осквернення або пошкодження пам'ятника особам, які боролися проти нацизму у часи Другої світової війни. Карається позбавленням волі або обмеженням волі на строк від 3 до 5 років. А також за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України – це порушення рівноправності громадян, що карається від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. На жаль, у громади є, у лапках, багатий досвід подібних випадків, і щоразу це сприймається як якась безпрецедентність. Але, на жаль, така часта повторність вже знімає поняття безпрецедентності. Це вже стає щоденною неприємною подією. Те, що сталося тут, у Богданівці, і біля села Берізки у Кривоозерському районі. Це провокація, на мій погляд, яка носить політичний характер, особливо у Богданівці, де були наклеєні аркуші із написами, направленими проти влади та проти президента.